гроші. Ми зробили експеримент, на що готові люди за 5 гривень. Давайте перевіримо. Так, чи готові ви за 5 гривень танцювати або заспівати? Ні. За скільки ви готові заспівати? Ми не готові танцювати. А я з вами буду? Та ні. Ну чого ж, зробимо з вами тріо, дивіться, 10 гривень. Згодні? Та ні, яка? 5 гривень, 10, не згодні. Скажіть, будь ласка, а ви готові за 5 гривень танцювати чи заспівати? Не готова. А зі мною граєте? На роботу. От бачите, люди поспішають на роботу, вони там заробляють більше, ніж 5 гривень. Тому ми будемо шукати людей, які готові зробити щось за 5 гривень. Танцювати або заспівати. Готові за 5 гривень заспівати або станцювати? Ні. А за 10? А зі мною в дуеті? Хочете за гроші? А я плачу вам, але допомагаю. Я з вами співаю, наприклад, або танцюю. Давай лучше безкоштовно, я ж за гроші мені не цікаво. Ви безкоштовно готові? Напевно, давай. Добре, що ви обираєте, пісню або танець? Давайте пісню. Добре, давай. Яку забажаєте? Я не знаю ваші вподобання, тому все залежить від того, що ви полюбляєте. Там під львівським замком. Давай. А ви знаєте пісню? Не знаю, я буду душевно з вами. Буде поспіли. Я буду от, вас морально підтримувати. Там під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він не наче спить. Золоті кучері, вітер шелестить. Дякую. О, я бачу. Дівчинка, за 5 гривень потрібно або заспівати, або затанцювати. Ми разом можна з вами. Можна безкоштовно. Ні, можна безкоштовно, чи ні, то за 10 гривень. Ми з вами співаємо разом. Але я від вас відстану. Drink it if you can. Can you spend a little time? Time is slipping away. Away from us, so stay. Stay with me, I can make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad. За гроші, телеканал «Ексклюзив», програма «За гроші». Чи готові ви за 5 гривень заспівати чи затанцювати? Розказати вірш. Я даю вам 5 гривень, ви на камеру розповідаєте вірш або заспіваєте пісню. Ну то знала, я вже зараз в мене це пам'яті так. А я стосовно пісні. Ой, вишневому садочку, давайте разом заспіваємо. Підтримуємо. Ой, в зеленому садочку? Я хочу. Ви мене підтримаєте тільки, добре? І я вам за це даю 5 гривень. За вашу мені 5 гривень. Це у нас такий бонус. Ми проводимо експеримент. Стосовно того, чи готові люди щось зробити таке цікаве за гроші. Ну, давай. Ой, у зеленому, допомагайте мені, садочку, там соловейко щебетав. Тьох-тьох-тьох-тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй, о-хо-хо, там соловейко щебетав. Дякуємо вам велике, ось ви заробили бонус, дякуємо вам, дякую, гарного вам дня. Дякую. Ще й сама поспівала, класно. Це програма «За гроші», телеканал «Ексклюзив». Чи готові ви заспівати чи затанцювати за 5 гривень? Давай більше. 10. Давай. Що будемо робити? Давай співаємо, танцювати точно не будемо. Що будемо співати? Що співаємо? Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки, да дубки, та зділились до кубки. Такі витримувала гірка. Від щирого серця, прошу. And all that counts is here and now. My universe.
I'm glad you came. Чи готові ви за 5 гривень заспівати чи затанцювати? За скільки ви готові заспівати? За 10. За 10. Але треба станцювати. Тому що всі сьогодні співучі. Взагалі Хмельницький дуже співуче місто. Тепер ми маємо щось затанцювати. Ви готові? І я вам даю дозвіл. Прошу. Зараз спеціально для кастингу танцюють всі. Ось зараз у нас буде танцюючий Хмельницький. Як вас звати? Саша. Саша. Зараз Саша вам показує майстер-клас. Мато фадо джентльмен. Ну чувайся в лав'яма, тому що якщо приїде Саша, то він порве ваше шоу на маленькі клапи. За ваші гроші. Дякую. Це програма «За гроші». Чи готові ви за 5 гривень або заспівати, або затанцювати? Ні. А заспівати? Не хочу. Зі мною разом? Ні, дівенька, спасибо. Поки гроші є, ми шукаємо далі. Чи готові ви за 5 гривень заспівати? Короткий куплет або затанцювати за 5 гривень, а за 10. А якщо я поряд, допоможу або станцювати, або заспівати? Безкоштовно. А за яку суму ви погодились заспівати? Діло в тому, що я не вмію заспівати. Це не проблема. Ми ціле коло пройшли, хоча справа в тому, що в мене ще залишилися гроші ось в одній кишені. Може залишимо на наступну передачу? Я теж думаю. Тим більше, що нам обіцяла жіночка, що 10 гривень, зараз і підемо шукати, і підемо на каву. Так, гроші в мене ще залишилися, але й були люди, які дійсно погодилися на те, щоб зробити дещо цікаве за 5 або 10 гривень. В цьому брала участь і я, мені сподобалося принаймні, весело провели час. Ось, а усім вам я просто бажаю гарного дня і завжди будьте готові, що до вас підійдемо ми і спитаємо, що ви готові зробити за 5 або 10 гривень. Так що готуйтеся, гарного вам дня! Away from the system.